Втретє за рік Рада Майдану запросила Олександра Семчишина на зустріч, аби особисто почути відповіді на свої запитання. На розгляд були винесені загальні питання, які найбільше турбують мешканців міста. Сьогодні в нас були тільки загальні питання, саме ті, які до нас приходили громадяни на Раду Майдан, тобто щодо незаконного будівництва, що вони там перекривали дороги. Питання були по музичній школі, бо до нас часто зверталися, там була реконструкція в свій час. Новина про відміну будівництва по вулиці Панаса Мирного задовольнила громаду. Нагадуємо, вже третій місяць люди протестують проти будівництва чергового торгівельного центру у себе під вікном. По Панаса Мирного, по забудові також він сказав, що забудовник швидше за все не буде будуватися, і міська влада зараз шукає йому ділянку, і це питання буде вирішено. Учасники Раду Майдану переконані, формат живих зустрічей робить владу відкритою до людей. Тут можна висловити власну думку, хоч іноді і виходиться занадто емоційно. Такій свободі думки завдячують Майдану, який стояв у 2014 році. Як би там не було, але влада стає ближче до людей, ну така відкритіша для людей. І отут можна... Можна і покричати на міського голову, і задати йому питання, і так далі. Можна підтримати, хто є хоче. Сам пан Кузьма прийшов на зустріч, аби висловити власну думку про ялинку, яку нещодавно встановили у місті. Не розуміє, чому вона має бути такою великою, і взагалі наші традиції не мають жодного відношення до ялинки. Мені здається, що маленька ялинка, 6 метрів, і іграшки на ній, там коники, зайчики, і це достатньо, щоб дитина тішилася так далі. А брати оце, задіювати десятки людей, десятки машин, і, по-перше, це не наша українська, це не в ментальності українців Новий рік зустрічати з цими. Це указ Петра І в свій час був, так далі. Наше національне – це вносити до хати дідуха. Міський голова планує підтримувати такі зустрічі, бо хоче бути максимально відкритим перед людьми у своїй роботі. І готовий особисто пояснювати, а інколи навіть і двічі роз'яснювати рішення влади з різних питань. Для людини почути відповідь з уст безпосередньо міського голови один на один там, чи в форматі живого спілкування – це зовсім інше, ніж чути його там, в форматі телевізійного спілкування. Ну, це насправді трохи втомлює, емоційно втомлює, ну, але і далі будемо спілкуватися, пояснювати, роз'яснювати, ну, що люди мають знати, що ми робимо, як ми робимо і для чого ми це робимо. Оксана Медведєва, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».